Маршрут розплановано в парку імені Чекмана. Орієнтовно це 2 кілометри 700 метрів. Ніяких вікових або часових обмежень немає. Ми вже другий рік організовуємо такий забіг. Минулому році ми проводили такий забіг разом з Олімпійським комітетом. В принципі, це така стає хорошою традицією. Ми запрошували всіх – лікарів, членів їх родин, будь-яких медпрацівників, які не лікарі, тобто це і медсестри, і санітарки могли виходити, а також всіх бажаючих, хто підтримує здоровий образ життя. Забіг здоров'я – це просвітницька акція, як пропаганда здорового способу життя, до якої долучились не лише медики, а й громадські діячі. Підтримати медиків в такій гарній справі – це наш святий обов'язок. І дуже радісно, що люди навертаються до здорового способу життя, а хто, як не медики, які напряму відповідають за наше здорове життя, якщо ще вони бігають, то ми разом з ними. Не біжіть до лікаря, а біжіть з лікарем. Хмельницькі медики бігали заради здоров'я сім'ями. Ми сім'я, прізвище наше Моргун, це Юля, я Андрій, ми лікарі. Ну, спортом ми займаємося давно, але раніше все по-різному. Дружина окремо, я окремо. Сьогодні, власне, перший раз, що ми разом. Тепер будемо разом. Невеличкий крос побігли. Ми задоволені, все класно. Дякуємо організаторам за проведення. Вітаємо зі святом. Наступаючим лікарів. Все, дякую. І вам спасибі. Ми не медики, ми громадська організація «Щасливе материнство», які підтримують матусь в їхньому прагненні годувати груддю. Підтримуємо наших найкращих лікарів. Я сподіваюся, що ми переймемо цю естафету для здорові батьки, здорові діти і здорове майбутнє. Саме тому ми хотіли підтримати лікарів в їхньому прагненні бути здоровими і мати здорових пацієнтів. І це просто принесло задоволення зранку пробігти, чому ні. Це здоров'я. Дистанцію близько 3 кілометрів разом з медиками долали і небайдужі хмельничани. Що для мене біг, я хочу сказати, що все життя я виступаю. В цьому році через місяць буде 45 років, як я виступав на всеукраїнських змаганнях. І виступаю до сих пір на всеукраїнських міжнародних змаганнях. Якщо взяти по кілометражу, яку я пробіг, то я пробіг більше 140 тисяч кілометрів, тобто 3 рази кругом землі. А побував в 29 країнах світу, вигравав європейські ігри майстрів і пропагую цей здоровий спосіб життя до сьогодні. Наймолодший учасник забігу отримав подарунок, а найстаршому учаснику в забігу майже 60. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.